У нас точно відомо, що йдуть якісь роботи над ракетою «Грім-2». У нас є такий начальник головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генерального штабу Сергій Баранов. Він каже, що у нас є ракета з дальністю 700 кілометрів, і зараз ведеться робота над збільшенням її дальності і точності. Це він сказав в своєму останньому інтерв'ю. Вартість такої ракети, ну, мінімум, мова йде від 3 мільйонів доларів за одиницю. А нам треба десятки таких ракет. Ну, от оцінка моя, і, ну, і той самий генерал Ходжус каже, що нам приблизно треба 50-100 ракет з дальністю 300 кілометрів плюс для того, щоб знищити всі логістичні вузли і вузли управління на тимчасово окупованих територіях. Ну, от беремо 100 ракет нам по вартості там 3 мільйона доларів за одиницю і отримаємо 300 мільйонів доларів на такі ракети. Ну і це без вартості розробки, без вартості там логістики і всього іншого. Це виключно виробництво. Ну, тобто, ну, моя оцінка, що цих сум, ну, це не маленькі суми для українського бюджету, але і задовольнити всі потреби ми цими сумами однозначно не зможемо. І також, раз уже ми почали про це говорити, тут же питання не тільки в кількості грошей, а ще й в певному виснаженні, в ресурсах, бо іноді гроші є, а, наприклад, ресурсів якихось немає. Нам про це також дуже часто західні медіа кажуть про виснаження артилерійських там запасів, що чогось там не вистачає. Хоча, ну, як на мене, коли я читаю такі новини, у Альянса чогось не вистачає, у Альянса НАТО, у Сполучених Штатів чогось не вистачає. Ну, це, направду, так достатньо наївно і смішно звучить. Ну, на жаль, воно так і є. На жаль, цикл виробництва зброї, він дуже довгий. Ну, тобто, від моменту, коли там щось замовили, до того моменту, коли ми отримали, може пройти навіть роки в деяких випадках. Ну, от я вам приведу такий простий приклад. Україна вистрілює величезну кількість ракет «Стінгер». І виробництва аналогічних ракет у нас в Україні немає, на жаль. Тобто, ми не можемо виробляти чогось, що могло б замінити «Стінгер». І такий цікавий факт, що Штати не замовляли ці ракети, і у них виробництво «Стінгерів» було просто згорнуто. І тільки під час широкомасштабного вторгнення вони знову почали їх замовляти і потім знову почали їх виробництво. Тобто це означає те, що там на цьому виробництві вони там відновлюють саме виробництво, набирають нових людей, бо старих ж звільнили, вони ж не могли сидіти просто там без зарплати, чекати, коли там прийдуть якісь нові замовлення і так далі. Якщо взяти артилерійські боєприпаси, ніхто в світі не готувався до величезної сухопутної війни. Ну, окрім Росії, ніхто не готувався, така оговорка. Да? А всі країни, вони вважали, що вони будуть воювати якось далекобійною зброєю, якісь там, значить, бомбардувальники будуть літати і ворогів знищувати. І саме до такої війни вони готувалися. Вони зробили величезні запаси авіаційних бомб. Ну, от, умовно, ті самі бомби «Джедам» в американських арсеналах, вони є в без нескінченній кількості. Тобто, як вони казали в одному фільмі, да, ми можемо їх забомбити просто в кам'яний вік. Але є один момент, у нас немає авіації, ми не можемо їх використовувати. Ну, вірніше, не хотів обідати наших українських льотчиків, у нас є на дуже маленька кількість літаків, і ми не можемо їх використовувати. Така сама історія з системами ППО. От якщо прямо зараз ми замовляємо систему Patriot, ми її отримаємо там через 2-3 роки, бо весь світ стоїть в черзі на ці системи, і просто взяти і розширити виробництво там в 2-3 рази, ну це абсолютно нереалістична задача. Ну, там яскравий приклад, Німеччина нам передає системи Iris-T SLM, які в самій Німеччині на бойовому чергуванні їх немає. Ну, тобто вони прямо з пилу жару саме новітні системи нам передають. США оплачує системи Patriot, і ми їх отримаємо тільки от в наступному році отримаємо системи, які США оплатила на початку широкомасштабного вторгнення. Ну, тобто, знову-таки, цикл виробництва, черга на замовлення і так далі. Тому не вся зброя, вона доступна от прямо зараз, коли у нас в кишені є гроші. Тому що є у нас, наприклад, країна така, союзники, як США, у якій, ну, умовно бездонний бюджет, які можуть дуже великі суми виділити на допомогу, але це нам нічим не допоможе, бо нема де купити ці боєприпаси.
Почули вашу відповідь. Разом з тим хотів би ще проговорити тему хаймерсів, бо достатньо революційна зброя на початку широкомасштабного вторгнення. Нам її надали не одразу, але все ж таки надали, і вона змінила хід подій. Зараз хаймерси і боєприпаси до них – це певна вже, так би мовити, буденність. Але разом з тим Сполучені Штати надішлють Україні хаймерс із сюрпризом. Сюрпризом мається на увазі, що не зазначено саме який тип, я так розумію, ракет буде надісланий нам. Але все ж таки, давайте оцінимо, якщо можемо такий зробити огляд того, що може там бути, і прямо зараз, як працюють хаймерси, бо достатньо вже, так знаєте, і не чути, як вони працюють, а я думаю, що результати вони достатньо серйозні дають. Ну, всі, от, да, хаймерс – це дійсно революційна зброя. Ну, так вийшло, що наша благодійна організація дуже близько співпрацює безпосередньо з підрозділами «Хаймерс». Да, це найкращі, мабуть, топові українські артилерісти, які цими системами керують. Зараз у нас на зброєнні є ракета GMLRS і є ракети «Атак-Емс» з дальністю 160 кілометрів. Яка саме кількість нам була передана, мені невідомо, бо це держтаємниця, все, що дотичне до боєприпасів. Ну, я здогадуюсь, що ну, була єдина інформація в публічному просторі – це 20 ракет «Атак-Емс» з дальністю 160 кілометрів. Скільки передали ракет GMLRS, ну, це я навіть тут можна робити здогадки, ну, я думаю, оцінка йде про декілька десятків тисяч штук. Чому так? Тому що у нас є контрбатарейна боротьба, і вона ведеться дуже, дуже успішно. Що таке контрбатарейна боротьба? Це знищення артилерії ворога. І у нас знов-таки Сергій Баранов, це бригадний генерал, начальник головного управління ракетних військ, артилерії та безпілотних систем Генерального штабу, він давав інтерв'ю, в ньому розповідав про контрбатарейну боротьбу і сказав, що основа нашої контрбатарейної боротьби – це засоби ураження, які високоточні далекобійною артилерією, яку нам передали союзники. Ну, тобто, що ми отримали з такого від наших союзників? Це ракети GMLRS для «Хаймерс», це «Екскалібур», це він коригується за допомогою GPS на траєкторії. Це ракети, це снаряди «Екскалібур», «Копперхед», «Вулкано» та інші, які передавали нам союзники. І от саме вони є основою контрбатарейної боротьби, саме вони знищують артилерію ворога. У нас є статистика, ми знаємо цифри, бо їх публікує Генеральний штаб. У нас от в місяць, спочатку, мабуть, січня місяця 23-го року, у нас середньо місяць десь 500-600 артилерійських систем ворога було знищено. Ну, тобто, беремо приблизно, що 6 тисяч систем було знищено. Да? Крім того, хаймерси стріляють по іншим високовартісним цілям, таким як РЕБ, таким як станції управління безпілотниками, такі як ЗАЛА, там Ланцет і так далі. Ну, тобто, коли знаходять цих операторів, їх знищують хаймерсами, стріляють по мостам, Антонівський міст знищували, інфраструктурні всякі вузли, почому ще били, по точкам управління, по пунктам управління, по багатьом, по різним, ну, тобто, їх десятки штук було знищено саме хаймерсами. Ця інформація, вона в публічному просторі, дуже багато циркулює відео, як хаймер знищує там саме пункти управління. Тобто, ну, моя оцінка, декілька десятків тисяч штук ракет цих нам було передано, і більшість з них вже була відстріляна по ворогам. Що ми могли отримати цим новому, скажімо так, хаймерс-сюрпризом, да, як ви його назвали? Що це могло бути? Ну, по-перше, ми не втратили жодного хаймерса. Тобто, ну, жодного інцидента, в якому там ракетою, якоюсь іншою зброєю поцілили хаймерс, такого у нас не було. Тобто, це точно не на заміну йде. Тобто, це якийсь додатковий хаймерс. Ті, що у нас є, їх, в принципі, вистачає для того, щоб покривати всю лінію фронту. А у нас є більше, ну, там, якщо не помиляюсь, 20 штук у нас є хаймерсів. Крім того, у нас є система М270, це більш стара версія гусенична,
І крім того, у нас ще є ще системи Марс-2 німецькі. Ну, це аналог цього М270 гусенічного, але там трішечки модернізований. Ну, тобто, кількість пускових у нас, в принципі, достатня для того, щоб покрити все цей високоточною зброєю. Тобто, цей Хаймерс, він приїхав з великою ймовірністю для чогось нового. Що це може бути? Нам відомо з відкритих джерел, що Пентагон законтрактував ракети GLSDB. Це Gliding Small Diameter Bomb. Це плануюча бомба маленького діаметру. Це бомба вагою 100 кілограм, до якої поставили систему управління і ракетний двигун від застарілої ракети М-24. Знов таки, з відкритих джерел повідомляють, що дальність у нього 150 плюс кілометрів. Скільки точно, невідомо, бо це дуже новітня зброя, навіть в армії США їх наразі цих ракет немає. Головний момент – вона дуже дешева. Ну, є різні оцінки, але я думаю, що мова йде там приблизно біля 100 тисяч доларів. Поточна ракета GMRLS, яку ми зараз використовуємо, вона вартує 170-180 тисяч доларів. Тобто, що це змінить на лінії фронту? Зараз ворог всю свою логістику ховає від хаймарсів і відсуває від лінії фронту на 100-120 кілометрів. Ну, щоб ми хаймарсам не могли дістати ні при яких умовах. А їм прийдеться ховати на відстань 180-200 кілометрів. Що це означає? Це означає те, що якщо зараз вантажівка на складі боєприпасів на відстані 120 кілометрів завантажилась, вона їде приблизно за швидкістю 30-40 кілометрів, вона до вогневої позиції їде 3 години, а буде їхати 6 годин в один бік. Ну, тобто в один бік вона 6 годин їде, назад вона 6 годин. Тобто це дуже ускладнить логістику ворога. Пункти управління. Вони так само відсунуться від фронту, якщо зараз вони знаходяться на міждії хаймарсів на відстані приблизно 100 кілометрів, вони будуть знаходитися на відстані 200 кілометрів. Це знов-таки ускладнює все управління, це означає те, що якщо командиру треба прибути десь там на якісь передові позиції, він буде їхати не 100 кілометрів, як зараз, а він буде їхати 200 кілометрів. Ну, тобто в два рази довше, все буде набагато складніше. Не можна сказати, що це переломить ход дій, що там ворог буде тікати, бросати зброю і так далі. Але це набагато ускладнить логістику і набагато ускладнить управління військами. Знов таки, якщо цей Хаймерс приїхав з GLSDB, це виключно мої здогадки. Друга версія, яка може бути. Кулеба казав нам про те, що нам передавали ракети атаки МС з дальністю 160 кілометрів. Тут важливо розуміти, що ракета 160 кілометрів, вона без GPS-а, вона з інерціальною системою наведення. А всі інші ракети з дальністю 300 кілометрів і так далі, вони вже більш розумні, вони з GPS-ом, ну вони більш точні, скажімо так. Тому є і така ймовірність, що нам передали спеціальний Хаймарс, з якого можна запускати атак МС з дальністю 300 кілометрів. Чому так? Тому що у наших союзників, у американців, вони дуже переживають, що ми будемо використовувати далекобійну високоточну зброю для знищення пунктів якихось інфраструктурних вузлів на території Росії. Ну, тобто, що ми будемо бити цією зброєю в голову Росії. І от, наприклад, Wall Street Journal повідомляв нам про те, що в наші хаймерси, які у нас є, вони були внесені спеціальні модифікації в комп'ютерні системи, які там стоять, які не дозволяють з наших хаймерсів стріляти по території Росії. Ну, я, в принципі, в цю версію вірю. Звісно, я ніякої можливості мене це перевіряти не було. Я в хаймерсі ніколи не сидів, кнопочки не натискав. Не знаю, як воно там працює. Нема змоги, скажімо так, забити координати, там, я не знаю, наприклад, Ростова, подивитися, що з цього вийде. Може, вона буде там якась красна лампочка моргати. Тому є ймовірність, що це атака МС 300 кілометрів. Якщо так, оце дійсно змінить ход війни. Ну, тут, звісно, ми повинні говорити про кількість ракет, які нам передадуть. Якщо це буде там якась мікроскопічна кількість, там 5-10 штук, ну, це, да, буде один якийсь потужний удар, але ход війни не змінить. Якщо це буде кількість 50, 60, 100 штук, то з такою кількістю ми зможемо знищити всі склади, ми зможемо знищити логістичні центри, ми зможемо знищити там всі мости, всі пункти управління, всі пункти комунікації. Ну, тобто, оце переломить хребет війни. Але, ну, я, чесно кажучи, не дуже вірю, що нам зараз дадуть 100 атакамсів з дальністю 300 кілометрів. Ну, пані Устінова сказала, що це питання 2 місяців, тому, ну, так, зафіксуємо, резюмуємо, що на підході це озброєння, наприклад, там, ну, от в якій кількості реально нам можуть дати ці ракети 300-кілометрової дальності, і, ну, ваші думки з цього приводу, і яка перша ціль? Це Кримський міст, чи це ті пункти, які вони відвели ще далі, далі, ніж 160 кілометрів, командні пункти, склади боєкомплектів?
Ну, якби я був залужним, да, тобто тут ще одне є питання. В Атакемс знов-таки є два види ракет – фугасні і касетні. Нам передавали тільки касетні з дальністю 160 кілометрів. Тобто, якщо нам дають 300-кілометрові з касетними боєприпасами, що б я знищив? Я б знищив в першу чергу авіацію ворога. Бо авіація наносить величезну кількість ударів плануючими бомбами по нашим бійцям. Протиставити, так, вибачте, одразу контраргумент. Протиставити вони щось цьому можуть, боєприпасу, який летить по аеродрому з авіацією? Не можуть. Чому так? Тому що було нанесено два удари по конкретним аеродромам. Один під Луганськом, другий під Бердянськом. Да? І там разом з вертольотами були знищені системи ППО. І це були з великою мірністю системи С-400. Тут ще момент, то що ця ракета, вона квазібалістична. Вона піднімається на висоту більше 20 кілометрів і летить там за швидкістю більше 3 швидкостей звука. Ну, тобто, з якою швидкістю вона падає, це точно невідомо. Якщо це касетний боєприпас, він розкривається в повітрі, і тоді мова йде про те, що треба збити кожен з цих суббоєприпасів. А їх там декілька сотень штук, ну, в кожній ракеті, цих мін, які випадають. Тобто, відповідь така, якщо касетні боєприпаси, то ціль буде авіація і ППО ворога. Ну, тобто, знищення систем ППО ПРО. Після цього, коли буде знищена авіація, система ППО ПРО, тоді ми зможемо використовувати нашу авіацію успішно. Ми зможемо там, ну, з тими самими Storm Shadow дуже успішно користуватися. Ми зможемо G-DAM-ами, які є у нас, навіть з радянськими літаками, як Су-25, ми зможемо її масово використовувати. Зараз це такі точечні удари цими G-DAM-ами робимо. Якщо це фугасна ракета, ціль номер один – це Кримський мост. Ну, тобто, знищення Кримського моста. І у росіян немає нічого, щоб протиставити. Ну, тобто, я б робив перший удар, ну, такий масований, да, тобто, знищення, крок номер один, навіть фугасним боєприпасом, я б там знищував систему ППО, яка стоїть поруч з Кримським мостом, ударом номер два знищував уже сам Кримський мост, конкретно залізнодорожну гілку.